прорив російського кордону. Мережею шириться фото невідомої техніки нібито на кордоні РФ. Пишуть, що вона заїхала у Курську область. За даними пропагандистів, бої на кордоні тривають з третьої ночі і дотепер. Невідомі начебто били по території РФ артилерією, танками і закидали прикордоння дронами камікадзе. Опісля вже з допомогою важкої техніки відправили штурмувати кордон. Зазначимо, що вся техніка маркована трикутниками. Російські воєнні блогери стверджують, що бої йдуть на кількох ділянках держкордону. Окрім того, вони вже встигли звинуватити в організації штурму кордону голову ГУР Кирила Буданова. Інформацію про спробу прорвати кордон підтвердив і виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смірнов. За його словами, це були бійці ЗСУ. Однак він стверджує, що російським прикордонникам вдалося відбити атаку. Бійці прикордонної служби ФСБ Росії і Збройних сил Російської Федерації не допустили прориву кордону. Хочу попередити про те, що найближчим часом з'являтимуться багато різноманітних інформаційних вкидів. Попри те, що російська влада каже про брак причин для хвилювань, у ворожих пабліках вже розпочалась паніка. Люди бояться дестабілізації ситуації в регіоні. Господи, збережи людей. Нас Білгород бомблять кожного дня. І по декілька разів, коли їх вже відженуть від кордону, втомилися вже. Цікаво, а який їхній план далі? Ось вони прориваються і йдуть на Москву? Просто неподобство в країні. Ніхто нікому не потрібен, діти гинуть на фронті. Путіну все одно і Шойгу в Іран поїхав. Розібралися б спершу в своїй країні. Водночас пропагандистські канали повідомляють, що людей з прикордонних областей не евакуюють, однак таки виїжджати радять. Україна ж наразі ніяк не коментує інформацію про можливий прорив кордону з РФ. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.